Американські колеги із Х'юстона надіслали Роману фотоапарат, який вже пройшов війну в Іраці, аби хлопець показав людям, що насправді коїться на сході України. Скільки саме часу Роман перебував у зоні АТО, каже, вже й сам не порахує. Проте говорить, іноді йому просто випадала нагода бути у потрібний час у потрібному місці, завдяки чому і вдалося зробити ці світлини. Більшість фотографій були зроблені одразу після бойов, після обстрілів, і вони більше вражають емоції і то стан людей воєнних, которые находятся там на передовой. Сделано сразу после боя. Это была станица Луганская. Вот. Получилось так, что по состоянию человека видно, по военному, насколько тяжело нам дается эта война. Вот. Как бы ее ни называли, антитеррористической операции, то есть на самом деле это война. Першими фотографії Романа побачили його друзі у соцмережах. Тоді й зрозуміли, ніякого перемир'я не було. Потім колеги запропонували зробити виставку у Києві, а вже після цього світлини дісталися Романового рідного міста. Мені було приємно, коли позвонили з Дніпропетровська і пригласили сюди. Я зробив в этот раз исключение в своєму случае, то есть я повністю всі 58 виставлених і отобраних фотографій я требовал администрации для того, чтобы они находились здесь, в моем родном городе, потому что я здесь вырос, я здесь проработал всю жизнь. Вони повинні бути тут. Виставка працюватиме на першому поверсі Дніпропетровської ОДА протягом тижня. Вхід вільний. Збільше, ніж копії фотографій, завжди прикрашатимуть четвертий поверх адміністрації, як невід'ємна частина української історії. Марія Козлова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.